Марк. Марк. Що, мам? Нічого, я знімаю, самоліт там кає. Як в нього сумки виїжджають з самоліта. Ми в аеропорту. Ох, все, погнали. Боже, з Богом. Синулька, ти маєш ти з мамою з татом, зайчик. Щоб я тебе не загубила. Синулчик, мамі маленький. Ми йдемо на кораблік, так? Ми йдемо на кораблік? Марк, ти йдеш на кораблік? Мамі хороші. Ой, я стала собі на цей плащ. Чуть не порвала. Червай. Вона зараз там дощиком приб'є і вона не буде літати. Ми там впадемо. Зараз нас приб'є дощиком. Вон так як шавер. Буде в душі була. В танке я себе потім позакочу, бо воно для штанок. Я себе вже закотила в танке. Закотий мій штани. Так вирішила йти. Ні, вона ще не вжила просто. Вона ще не поняла, да, вона ще не вспіє. Руку мати. Давай ручку мамі. Маркусик, давай ручку мамі, зайка. Ви будете виходити, щоб обережно в того та буде. Куди, куди? Але хтось йде наверх, хтось йде на низ. Ми куди, наверх чи на низ? Наверх. Have a fun! Главный Марк тоже... Эй, эй, Марк, давай сюда идешь. Тоже в плащ уйдя. Да, Марк? Давай идем на самом деле место. Я тебе что-то не надо. Да. А можна сюди вилізти, Вова? Сюди, давай Міша сюди возити. Лазь до нас сюди. Можна потім там не зійти, там прикольно, так як ти на самому кормі стоїш.
Я вже чую, це такого, цей корабель, я такий, ніхто за кораблі не подалек, мені під ногами такий. Моя мама казала, моя мама колись в Криму робила, як вона на кораблі плила, то вона так з борта блювала, капець, що так тошнитко. Я надіюся, блювати тут не буду. Як ми візьмемо? Це все до стелі прибито. Прикольно. Десь і ванна медика. Марк вдарився до гума, такий йде як п'яний. Ванна вверху. Десь бо ти впадеш. А тут не буде. Ванна, кімната. Ванна, кімната. Давай тако, типу, я... О, давай тако мене вверх ногами зніми. Типу, я... А я тако стану, типу, я... У мене в сумці є водичка його. Ти хоч води купити, Марк? Давай, Маркушик! Thank you.
вже світиться колесо. Клас. Пішли, Марк. Ти вже пограв в гольф. Пішли. Де тато? Відео. Я попав! Молодець, Марк! Ти попав, синуля, молодець! Ой, це забальзамовано. Щось забальзамовано. Змія справжня забальзамована. Якийсь краб такий. Можна потрапити? Це желізний. Це мушка велика. Там пташки всякі.
А там десь ліс. Йдемо перше сюди, Марк, перевернемося сюди. Оце таке дерево здорове. Нічого собі, який діаметр. Ніфіга собі. Десь пташки тут мають класні. Марк викопує динозавра. Розкопки. Марк! Марк, тут динозавр є. Давай будемо розкопувати його. Давай. Я тут бачу, воно мені закрили. Треба ще десь почесити. Не бачиш, так? А от твоя піка тут два. Пікає, мама. Пікає машинка. Пікає. Пікає. Ага. Пікає. Якийсь підвал, так страшно, під замком Касалома. Це замок Касалома. Якась вода тече. Та обережно, бо тут вода. Марк, обережно, тут водичка під ногами. Бо ти в макасинчиках. Іди тут збоку, зайчик. Іди збоку того. Пішли, пішли. Що це за фотки? Це фотки не замка, а щось таке, якесь таке. Не бійся, ми вже виходимо звідси, сину. Як то все колись було страшно, ці дітки так страшні. Добре,
запах всього старого. А тут коні були, напевно. Машини, такий їхній двір. Старенькі машини. Hot dog, cold drinks. Hot dog. Але ми туди ще не зайшли, зайчик. Марк, стань біля машинки, тато сфотографує там все. Та, біля цієї чорної. Машин дерев'яний. Боже, полишали свої надписи, люди. Там далеко Торонто. Недалеко, тут поблизько. Центр Торонто. Де ти? Міша, де дитина? Боже, Міша, ну як це таке людина? Це скільки грошей? Ці всі світелки, ці розмальовані, ці люстри, ці, я не знаю. Мраморна підлога, купа вазонів, низький зал здоровий. Купа всяких зелені, костеля. Як це так можна таке мати, такий замок? Що він робив ціле життя, що він звідки побудував? Мраморні підлоги. Йдемо вверх. А де тато, зайчик? Calendar Pipe Steel Company Limited.
Це яка компанія робить такі душові кабіни. Це хто? Колонія Реджіна. Що ти робиш, дитина? Така кімната. Це ж якась дівоча така кімната. Для дівчат. Все голубеньке. А все таке царське. Дзеркало видно, що дуже старе. Таке, що майже ні, нічого не видно. Марк! Що ти робиш, дитино? Ну що ти робиш? Ну що, бити тебе чи що? Ну не можна трогати, синуля. Зайка. Йдем, йдем, зайчик. Я хочу зняти ще кімнату. Дивись, яка гарна кімната. Яка люстра. Дивись, як гарно, Марк. Дивись, яка кімната. Ми йдемо, синонка, ми йдемо, зайчик. Ми йдемо. Дивись, яка ванна, знову ванна. Але це вже така дівоча. Ідемо, ну ми йдемо зараз. Слухай ще раз, я тобі сказала, що ми зараз йдемо на двір. Сто раз говорити не буду. Він не розуміє за одним разом, йому сто раз треба казати. Це не гарно. Тут такі вітри, чомусь. Тут ви саме краще на Торонто. Ось вам город Торонто. Встреча. Акул. Нет, это какие-то иные рыбы. Вау, ох, какие зубы. Зубастик. Еще одна красуня плыве. Козубаста. Такие зубки острые, острые. Еще одна тут сверху. Tell me, I don't know.
дядя там плаває, так? Дядя з рибками плаває. Класно йому, правда? Дискі великі там рибки. Ого, як він далеко поплив, дядя. Він рибок годує, так? Він рибкам їсти дає, може? Дядя поплив наверх. Наверх поплив дядя. Це класно. О, велика, класно. Дивись-ка, рибка, дивись, Мар. Бачиш? Сядь ближче, Мар, ти нічого не бачиш. В неї такий рот широкий і такі очі знизу. Май, ти маєш кишені багато, як віддав. До здорова там немає місця навіть. Ці дуже класно, вони ніби літають, ці рибки, ніби крила мають. Так би сміялася до тебе. Ну, така. А куди дядько? Який дядько? А ти дивись. Поплив. Ох, яка класна, яка так класна. Такі жуби має маленькі. Дивись, котя. Який хвостик тенька. Там така здорова є риба. Здорово. Ох, акула приплила. Яка класна оця рибка. Телефон цього не передає. Ти стоїш ніби серед цієї води, так все широке, простори. Їх так багато. Дивись, як ці кучки. Класні справи на дозі. Плавають справжні, бачиш?
слимак. Там море. Там море? Ти ще не покакав, зайка? Такі маленькі купаються, бачиш, Марик? Так маленькі купаються, Славик. Клас. Оцей, що стоїть великий слон, в неї дві цицьки, бачиш, це великі дві цицьки. То це мама. Ні, ти щось розказуй, мама. Його знімемо, коли він на тому повороті. Ось зараз на тому повороті. Якраз коли він закидає. Ой, високо.